У ліцеї номер 3 міста Житомир учні разом з викладачами створили інсталяцію з особистих речей загиблих випускників. Серед них є речі кіборга Дмитра Ільницького, який загинув у 2014-му. Форма, берці, берет. Ну, вони лежать вдома. Тут вони лежать як пам'ять. Ну, осталися другі речі. Да? Ми дали. Ну, а як не відгукнутися на таку пропозицію? У нас дуже багато речей ми віддали в Київ, в музей. Також серед експонатів є форма зимового зразка, що належала Філіпу Васильєву. 25-річний хлопець загинув на Дніпропетровщині. Виконуючи бойове завдання. Він ішов від бригади, десь училась. Така нехороший день у нас. Привозячи нагороду Данила Галицького, командир частини, віддаваючи її батькові, сказав: дякую вам за сина. Ну, він до останнього залишиться у нас в серцях. Окрім того, у музеї також представлені подарунки ліцею від захисників. Тупуси від снарядів, індивідуальна аптечка, протигаз, сухий пайок, шеврони військових підрозділів та прапори, що підписані військовими. Спочатку вони зберігалися в класних аудиторіях або в педагога-організатора. Діти приходили, на них дивилися. Потім в дітей виникла ідея, що давайте створимо таку тематичну інсталяцію і будемо постійно її доповнювати. Вона буде потім такою постійною під склом уже для того, щоб учні пам'ятали, знали, що війна не десь там, війна тут, що війна триває, що ми допомагаємо, що ми патріотично налаштовані і що перемога обов'язково буде. Окрім інсталяції, було створено стіну пам'яті, біля якої вчителі, учні та батьки героїв вшанували загиблих. Зокрема, школярі та освітяни подарували свічки пам'яті кожній родині та підготували виступи, інсценізацію, пісні, вірші, чим надзвичайно зворушили кожного, хто доєднався до заходу. Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затуплює нудь і злива. Для всіх нас є одна єдина дорога. Дорога до перемоги. Відпочили? Голову в подвал, шикусь! Прогону! Руш! Для вшанування пам'яті захисників прийшли і побратими загиблих. За те, що такі заходи, на жаль, плачевні, але вони відбуваються, тому що це дійсно потрібно пам'ятати і дякувати тим, хто нас зараз захищає, і особливо тим, хто віддав найцінніше за нас своє життя. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!